Своє дворіччя торгівельно-розважальний центр міста зустрічає, підбиваючи підсумки благодійного марафону збір книг навчальної та художньої літератури українською мовою для дітей віком від 4 до 11 років Черкаського навчального реабілітаційного центру. Наші організатори поїхали в дитячий будинок, запитали, що їм потрібно. Як виявилося, в дитячому будинку були необхідні книжки для діток українською мовою. Море книжок, родинні квести, конкурси та святковий торт. Сумісні зусилля самих відвідувачів, працівників торгового центру та благодійного фонду. День народження, він завжди зв'язується з іменинами. Тож ми кинули клич на наших діток, на батьків, щоб вони підготували ескізи благодійного торту з урахуванням, що він піде на книги. Благодійний марафон тривав з 10 по 17 червня. Протягом лише тижня вдалося зібрати та закупити 135 книг, а найменші відвідувачі закладу змагались в конкурсі на кращий дизайн головного кондитерського смаколику – іменинного торту. Переможець художнього конкурсу отримав подарунок та мав честь разом з організаторами розрізати величезний торт. Ми взяли участь в конкурсі, намалювали і я сподіваюся, що я виграю. От так і случилось. Кожен з відвідувачів свята зміг скуштувати шматочок, долучившись до збору коштів, які витратили на придбання книг у торговому центрі. Кількість зібраних та куплених книжок під час марафону дивує особливо малечу. Саме вони стали почесними гостями та отримали подарунки з рук в руки. Але найголовніші сюрпризи попереду. Це і катання на машинках, і веселі забави, а ще святкові зачіски для діток від сімейної перукарні, красиві аксесуари на згадку та міцні дитячі обійми як вдячність. Саме такого результату і очікували організатори – дитячий сміх, радість, задоволення і нова бібліотека. Ми дуже вдячні таким людям, які притягують руки допомоги. Діти по всім куточкам, всі граються, взагалі все роздивляються. Відчувається натхнення і любов. Олена Фесенко, Вікторія Чорнобривець, Сергій Косенко, Анна Сенченко. Віка новини.